Друзі, подивіться, які чарівні гості у нас сьогодні. Ось це татко Адамант, а це його син Ілля Грім. І вони чистокровні тайські коти. Ця порода вважається однією з найдавніших у світі. Ми достовірно знаємо її історію на протязі 7 століть, щонайменше. Це задокументовано. Десь у 13 сторіччі у Таїланді, колишньому Сіамі, з'явилася книга поем про котів, у якій було з легендами у віршах зафіксовано, що у провінціях Сіаму живе більше 20 різних порід котів. Однією з описаних порід була тайська, що на той період називалася сіамською. Довгий час таких котів забороняли вивозити з країни. Під час того, як там були англійці, вдалося кілька тварин вивезти морським шляхом у Європу. Так вони попали до нашої території. Англія, тоді Європа, а тоді вже Російська імперія. У Європі тайську і сіамську породи почали офіційно розрізняти лише 1990 року. Корені у них спільні, тільки сіамів почали виводити як більш витончених киць. Заводчики тайців вже нині намагаються отримати золотисте забарвлення у своїх хвостатих. І який би я не назвала окрас, він забарвлення, воно буде розташоване саме так, на лапках, на вушках, на хвостику. Не тільки на хвостику, і під хвостиком також. Вони можуть бути, ці відмітини, лиловими. Вони можуть бути голубими, кремовими. Вони можуть бути у полосочку. Тайці проявляють інтерес до всього, але при цьому дуже спокійні, лагідні і надзвичайно товариські з людиною. Звісно, кожна тварина має свою індивідуальність. Погляньте, які різні у них характери. Син, який грайливий, активний, зараз зі столу впаде. А тато в цей час взагалі не реагує на нас. Ці хвостаті завжди намагаються бути поряд з господарем. А ще вони чудові няньки для дітей, обожнюють доглядати за малечею. Немає наслідкових захворювань. Тварини здорові, з дуже міцним імунітетом. Вони мають надзвичайний інтелект, надзвичайно високий. Доросла тварина, її за інтелектом можна порівняти з 5-річною дитиною. Відповідальні заводчики дуже ретельно відбирають господарів для кошенят. Не віддають на самовиголу приватний сектор, перевіряють наявність спеціальних, а не просто москітних захисних сіток на вікнах. Дуже хочеться, щоб у сім'ї у майбутньому був час на спілкування з котом, щоб його не лишали на цілий день і, не дай Боже, на кілька днів одного у хаті. Дві схеми ми рекомендуємо: або годувати натуральною їжею за системою БАРФ, або дуже гарними кормами. І це відволіче вас від ветеринарів, це дасть отаку чудову шубу і гарний стан здоров'я котиків. І Адамант, і Ілля, крім вус, лап і хвостів, мають й офіційні документи. Вони завжди є у чистокровних породистих тварин, яких купують в офіційному розпліднику. Мають ветеринарні паспорти з минулого року. Вони мають виглядати саме так. Паспорт тварини має номер. В ньому вказані всі його контактні дані. Кожен кіт чіпований отут між лопатками, в нього стоїть чіп. Отак виглядають родоводи оцих котів. Попри високе походження і багату історію роду, тайські коти зовсім не задаваки, а дуже життєрадісні та віддані пухнастики. Подивіться, який у нас Ілля грайливий. Звичайна мотузочка, а скільки радості коту!